На ефірному годиннику 14:00. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Мертвого рибалку виявили рятувальники на острові Вільхи Маяківської громади. Про зникнення 38-річного чоловіка ДСНС повідомили 7 листопада. Весь цей час рятувальники обстежували дно та проводили пошукові роботи. Було обстежено 1200 квадратних метрів дна, та сьогодні о пів на 12 годину дня на відстані 20 метрів від берега тіло чоловіка було знайдено. Перетинала дорогу в недозволеному місці на Брауса-9. Водій Нісан збив літню жінку. За інформацією від правоохоронців, її госпіталізували у лікарню. Про стан постраждалої наразі нічого не відомо. Деталі аварії встановлюють слідчі. Двох жінок врятували пожежники. З охопленої вогнем квартири загоряння сталося у понеділок о 10-й годині вечора в п'ятиповерхівці Найцхака Рабіна 51. 70-річну господарку квартири та її 48-річну сусідку у стані середньої тяжкості ушпиталили. Постраждалі отруїлися димом. Про це повідомили у Держслужбі із надзвичайних ситуацій та додали, що через значну задимленість рятувальники працювали в апаратах для захисту органів дихання та зору. З поверхів вище було евакуйовано 7 осіб. Причина пожежі та збитки від неї наразі встановлюються. В гасінні приймали участь 22 рятувальники та було задіяно 6 одиниць пожежно-рятувальної техніки. 1516 нових випадків коронавірусної інфекції за добу. Одеська область на другому місці із захворюваності після Дніпропетровської. Тим часом Україна побила новий добовий рекорд – 833 летальних випадки. Ліжка в медзакладах Одещини заповнені на 74%, як заявив перший заступник голови Одеської ОДА Борис Волошенков. Це найнижчий показник за останній тиждень. Можемо сказати, що ми приходимо до певної стабілізації кисню, який потрібен для забезпечення хворих. Тому актуалізується інше питання, пов'язане вже з тактикою ведення лікувального процесу, а не тільки з забезпеченням кисню, як важливого компоненту лікувального процесу. Щодо вакцинації, то за понеділок кількість щеплень в Одеській області збільшилася у 2 рази, майже 14,5 тисяч. Будинки тріщатимуть і падатимуть. Такий невтішний прогноз озвучили під час брифінгу архітектори з різних куточків України. Кажуть, всю містобудівну реформу акумулювали в основному законопроєкті номер 56-55. Його Верховна Рада має розглянути вже цього місяця. Проте сам документ викликав спротив архітектурної спільноти. Фахівці пояснюють, у 2011 році ухвалили закон про регулювання містобудівної діяльності, який скасував низку погоджень. Зокрема, перевірки пожежників та санстанції головних архітекторів міст тощо. Відтоді будівельним компаніям вже не потрібні погодження проєктної документації. Зводять на власний розсуд, у кращому разі дотримуючись проєкту. А недобросовісні забудовники цим зловживають, виводячи на ринок небезпечні для людей об'єкти. За словами архітекторів, з ухваленням нового закону ситуація може лише погіршитися. Завжди є така спокуса отримати більше вигоди, отримати більше прибутку. І ця спокуса, вона часто веде в такі речі, що вони не розуміють, для чого та чи інша норм пересторога, чи якась іще прийняте проектне рішення. Для чого? Ми зробимо інакше, буде все простіше і дешевше. Перша проблема – це незалученість людей і громад до прийняття рішень, якими будуть їх міста, в яких вони живуть. Люди абсолютно з цього процесу вилучені. Те, що вони ходять до якихось громадських слуханнях по детальних планах території, це вони лише надають думку на вже розроблену документацію. Друга велика проблема – це розбалансованість інтересів існуючої системи в угоду забудовнику.
роботу Міністерстві розвитку громад та території наголошують. Законопроєкт номер 5655 є надважливим. Він впроваджує масштабну цифровізацію процесів та реєстраційних процедур у будівництві. А ще допоможе мінімізувати паперовий документообіг. Це забезпечить прозорість відображення цілої низки документів та рішень у реєстрі будівельної діяльності. Також документ передбачає розмежування містобудівного контролю і держнагляду та посилення ролі органів місцевого самоврядування. Зокрема, вони отримують розширені повноваження за контролем об'єктів, що зводять самочинно. Не на вітер, а на повітря. Майже мільйон гривень Одеська мерія витратить на дослідження екологічного стану повітря. Відповідне розпорядження опублікували на сайті міста. Згідно з документом, дослідження проведуть у межах програми державного моніторингу в галузі охорони атмосферного повітря агломерації Одеси. І всього лише за 800 тисяч гривень. Додам, з вересня цього року у нашому місті вже працює інтерактивна карта «Лун місто Ейр», тож дізнатися про якість повітря може кожен охочий. Інформація безкоштовна та у відкритому доступі. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16 годині рівно.